Вітаю, шановна ютуб-громадо, з вами знову Сергій Притула, і сьогодні ми поговоримо з вами про один дуже крутий інститут. Там немає факультету тіктоку, але його випускники у світі займають топові місця у владі та бізнесі. А ті, хто вирішив, що цей інститут не такий вже і важливий, скотилися на дно і тихенько сидять там, згадуючи свої помилки. Я радий, що цей інститут почав відкривати свої філії в Україні. Я говорю про інститут репутації. Про те, як вчинки і слова людей потім впливають на їхню кар'єру, бізнес та подальше життя. Раніше у нас інституту репутації в країні майже не існувало. Можна було робити, що хочеш, казати, що хочеш, і потім в разі чого тихенько собі пересидів якийсь час, поки все не вляглося, а потім знову виходиш у люди і продовжуєш займатися тим самим, що робив раніше. Але вже ні. Пройшли ті часи. Тепер, наприклад, якщо невістка Кернеса Юлія Привалова викладає радісне селфі з Красної площі у Москві і приправляє його українофобним анекдотом, у неї починаються проблеми. Виявляється, українцям таке не подобається. Ба більше, українським компаніям таке не подобається. На Привалову звалюється шквал критики, а продукцію її бренду Яро починають знімати з полиць магазинів, а також із маркетплейсів. От халепа, хто ж міг подумати? Або якщо ти крутий маркетолог Слава Баранський і пишеш у соцмережах українофобні пости, теж щось може піти не так. Наприклад, ти можеш втратити роботу у Фоззі Груп, а також отримати порцію дуже неприємної критики у соцмережах. Або якщо ти популярна тіктокерка Ді Рубенси і під час війни із Росією ти ретранслюєш проросійські меседжі, у тебе теж починаються проблеми. І ти втрачаєш дуже вигідні рекламні контракти із своїми спонсорами. А потім всі, звичайно, починають записувати відео із поясненнями, ледь не у вишиванках та на тлі державного прапора, із фразами про те, що нас неправильно зрозуміли, все це вирвано з контексту, і взагалі серцем та душою ми завжди за Україну. Дуже, до речі, ще люблять розказувати про інформаційну атаку якихось міфічних конкурентів. Мабуть, це конкуренти заставили вас через, не знаю, чіп 5G написати чи сказати ту дурню, яку ви написали чи сказали. А ще дуже люблять розказувати про свободу слова. Мовляв, а де ж мої конституційні права? Я можу говорити в Україні все, що хочу. Але ні, це не так працює. Конституційне право на свободу слова передбачає, що держава не буде переслідувати вас за висловлювання, які не суперечать закону. Ну, тобто, ви не поїдете у тюрму, якщо скажете, що не погоджуєтеся із політикою уряду, чи, можливо, що вам не подобається країна, у якій ви ведете бізнес, чи навіть за те, що вас бісить українська мова. Але це не означає, що якщо ви верзете дурниці, публічно ображаєте та зневажаєте Україну та українців, люди не мають права на це відреагувати. Мають, бо мають таке ж саме право на висловлювання своєї позиції. Так працює інститут репутації. В тюрму вас не посадять, але ви втратите гроші, втратите повагу оточуючих і витратите дуже багато часу, грошей та нервів на відновлення своєї репутації. Це дуже болісно та неприємно. Але якщо у бізнесі та серед інфлюенсерів цей інститут репутації вже почав працювати, то в українській політиці, на жаль, про нього згадок практично немає. Чомусь цей інститут репутації перестає працювати, як тільки справа знову доходить до виборів. Чомусь засудженого за цинічне вбивство людини, колишнього депутата Бют Лозинського, знову обрали. Минулого року він переміг на виборах голови ОТГ. Ну просто людина хороша, міцний господарник, а те, що людину вбив, то ж з ким не буває. І таких персонажів, у яких за спиною є величезний шлейф із корупційних чи кримінальних скандалів, ми постійно бачимо на виборах, на посади міських голів чи навіть до Верховної Ради України. У 2019 році до парламенту пройшло майже 100 депутатів, які попередньо фігурували у журналістських корупційних розслідуваннях. А політиків, які не виконали свої передвиборчі обіцянки, у нас назбирається на цілий полк, а то й бригаду, ще й резерв залишиться. І розказувати про не той нарід – це так само не варіант. Народ у нас такий, який є, і люди голосують за покидьків з різних причин. Тому що немає альтернативи, тому що інші ще гірші, тому що хай краде, але щось робить. Але сумувати не варто. Процес еволюції суспільства не зупинити. Інститут репутації розвивається і закріпиться спочатку у бізнесі, потім у суспільстві, а там і до політики дійде. А ще допоможе прихід нових адекватних людей. Якщо ви бачите на виборах, що у вашому селі, місті, області чи країні немає за кого голосувати, бо всі покидьки, то може настав ваш час. Є ніша, є запит,
саме час піти у політику. А ви скажете, що політика – це брудна справа і хорошим людям там не місце? Ну тоді як ви хочете отримати хороших політиків, якщо ви туди не йдете? Тому ласкаво просимо. А поки що чистимо кулемет і зберігаємо спокій. І бережемо репутацію.